Суми візитувала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Перші відвідини – бізнес-школа в аграрному університеті. Слухачі курсу по підприємництву – ветерани війни і члени їх родин. Пані міністерка цікавиться можливостями школи. Як можна потрапити на безкоштовне навчання і яка мотивація? Скажіть, а вам до чого була ця бізнес-школа? Слухачі говорять, по-перше, це фінансова грамотність і можливість опанувати знання, як відкрити власну справу. Я дружина військовослужбовця. За освітою я вчитель, але зараз знаходжуся в декретній відпустці. Сюди прийшла, я знайшла інформацію в телеграм-каналі, є такий телеграм-канал у нас «Ветерани Сумщини». Там доступно була розписана інформація про те, що на базі аграрного університету йде набір безкоштовно для якихось категорій, можна прийти і пройти цей курс. Я сюди прийшла для того, щоб отримати знання, опанувати фінансову грамотність і в подальшому хочу відкрити свою справу. В бізнес-школі також будуть навчати, як отримати гранти, залучити міжнародну допомогу у створенні власної справи. Так багато грантів і люди не можуть скористатись, просто не вміють, не знають як. Треба масово допомогти, написати гранти, запустити оці перші. Бізнес-план є. Бізнес-план, так. Спільний проєкт університету, центру зайнятості, військової адміністрації, соцзахисту вдало стартував і буде мати продовження. Навчатися можна офлайн і онлайн. Попит на знання є. Наступні відвідини – Центр учасників бойових дій. Він є осередком підтримки і соціальної реабілітації захисників України та членів їх сімей. Перше знайомство на рецепції – Владислав Гончаров, йому 33. Воювати пішов ще в 2014 році. Зараз має пенсію по інвалідності і працює в центрі як помічник ветерана. Поки що це стажування як фахівця по супроводу ветеранів. Вивчення потреб людей, які повертаються з війни, і допомога по багатьох питаннях – це дуже важливо. І тут є недопрацьовані моменти, вважає очільник області Володимир Артюх. Є великий такий знак питання щодо 100 чоловік на одного помічника. Ну, це дуже багато. Угу. Для того, щоб якісно надавати і супроводжувати, це від самого початку, коли приходить наш ветеран сюди, наш герой, і його супроводжувати, щоб він вийшов і був адаптований в сучасному житті, це, якщо поставити цим ветеранам бігати нашим, то це буде дуже тяжко їм. Нині в центрі учасників бойових дій на обліку майже 4 тисячі сумчан. Щодня надається до 150 послуг. Місце затребуване і вкрай необхідне. Пані Верещук цікавиться всіма деталями функціонування центру. І показують кабінети, де йде реабілітація, психологічна і юридична допомога, а також зал, де щодня організовано дозвілля для дітей. Робиться багато, а треба в рази більше, говорить пані Верещук, аби адаптувати до життя всіх, хто повертається з фронту. Відвідала пані міністерка і транзитний центр короткотермінового перебування осіб, які перетинають кордон та повертаються на територію України. Тут створені всі умови для комфортного перебування. Є де харчуватися, спати, приймати душ і навіть телефон для безкоштовних дзвінків родичам і друзям по території України. Також Ірина Верещук ознайомилася з роботою центру перевірки документів осіб, які повертаються з тимчасово окупованих територій України. Тут також люди мають можливість поїсти і попити, допоки тривають перевірки. Якщо тривога, можна скористатися сховищем. Тепло і затишно. Пані Верещук в першу чергу цікавить стан людей, які здолали чималі відстані і стресові шляхи, повертаючись додому в Україну. Все добре. Мене дуже добре зустріли, і я задоволена. Завтра ви куди їдете? Ви сьогодні тут ночуєте, правда? Так, я буду тут сьогодні ночувати. І їдете до Києва завтра? Ні, я буду в Дніпропетровськ. Є можливість теж безкоштовно поїхати, ви знаєте, так? Ну, так, сказали мені. Все, не треба буде платити, все є, маршрут безкоштовно. Я вже чула це, так. А на 10800 ви оформились вже на виплати? Ні, ще я... Колеги, тут немає оформлених виплат на 10800. Ага, ви добре. Після пункта підете на 10800 і 3600 ви завтра, коли прибудете вже в Дніпро, там вже можна буде отримати готівку відразу. Добре, дякую. Дякую за допомогу, за все дякую. Чекаємо Україну кругом. Люди кажуть, виснажені емоційно і психологічно, але дякувати Богу, вже на місці. На сьогодні на тимчасово окупованих територіях проживає більше 6 мільйонів людей. Я говорю і про Донецьку, і про Луганську, і, на жаль, про наш український тимчасово окупований Крим, але тим не менше. Люди хочуть виїжджати, люди не хочуть залишатися під чоботом окупанта і дзвонять,
намагаються знайти шлях, намагаються знайти можливості і фінансові в тому числі, щоб виїхати з тимчасово окупованих територій. На сьогодні Колотилівка-Покровка чи не єдиний діючий коридор, який дозволяє через територію Російської Федерації, через Білгородську область, а з території України це Сумська область, де ми сьогодні з вами знаходимося, в'їхати на територію підконтрольну Україні. І це дуже важливо для міжнародного гуманітарного права і для всіх людей, які мають право на вибір залишатись, виїжджати на територію третіх країн чи на територію підконтрольну Україні. Отже, ми як Україна дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права, виконуємо як держава і як влада свою функцію, забезпечуємо безкоштовне переміщення людей, розміщення, харчування, супровід, грошову допомогу і одноразову, і потім, коли люди мають право оформити виплати внутрішньо переміщених осіб. Ми як держава робимо усе, аби люди мали можливість, і якщо вони мають таку можливість, щоб вони могли перетнути кордон до України. Люди перетинають кордон без документів, люди перетинають кордон з паспортами, які видавала окупантська влада. Люди перетинають кордон з свідоцтвами про народження російського зразка. Наша прикордонна служба свого часу прийняла рішення, і ми їй дякуємо за це, впускати громадян України на в'їзд, а в даному випадку, коли ми кажемо про Колотилівка-Покровка, на вхід, тому що це піший перетин, і на сьогодні люди мають можливість перетнути кордон з будь-якими документами, які у них є. Тут їх чекають прикордонні служби. Зараз ми знаходимося в місці тимчасового перебування, де їм надають усю первинну необхідну допомогу. Є організовано, і ми сьогодні там з вами були, хаб для їхнього проживання тимчасового. Вони можуть переночувати, помитися, поїсти, отримати консультацію психолога. А вранці, якщо є така потреба, безкоштовно поїхати евакопотягом до Києва або маршрутними перевезеннями до Харкова, Полтави чи Дніпра. Евакуаційними. Так, евакуаційними, безкоштовними транспортними засобами. Звичайно, це недостатньо, але в силу обставин держава забезпечує оцей мінімум, про який ми сьогодні з вами говоримо. І я дуже дякую нашим міжнародним партнерам, нашим міжнародним організаціям, які діють тут саме на Сумщині, а також українським їхнім підрядним організаціям, які роблять цю роботу щоденно. Волонтери, які повідомляють. Громадські організації, які інформують, консультують, направляють і допомагають перетнути кордон. Далі ми говоримо про психологів. Нам теж потрібна допомога, і ми знову ж таки розраховуємо на допомогу саме міжнародних партнерів, розуміючи, наскільки це велике навантаження для нашого бюджету області. Очевидно, що все, що тут було зроблено за кошти спільно, разом з бюджетом області, з різних бюджетів. І це теж важливо розуміти. Координація роботи триває. І я ще раз підкреслюю, хочу подякувати за таку координацію пану Артюху, хочу подякувати за таку координацію колегам, які сьогодні нас супроводжують. Ця робота є, вона дає свої результати. З початку роботи коридору прикордонна служба повідомляє про 38 тисяч осіб, громадян України, які в'їхали з території, яка тимчасово окупована, через Білгородщину, через Колотилівка-Покровка до України. З них більше 3 тисяч дітей. У нас є випадки, коли діти неповнолітні самостійно перетинають. В силу обставин вони їдуть на навчання, вони їдуть до своїх близьких родичів, а навіть деколи і самостійно. У нас були випадки 14-річні, 15-річні діти, які перетинали кордон і їхали до нас, за що ми їм, звичайно, дуже дякуємо і закликаємо, користуючись нагодою, виїжджати з ТОТ, не чекати якихось там квазівиборів, якихось там незрозумілих заангажованих речей, які там відбуваються, не чекати, поки до вас прийдуть окупанти і будуть змушувати колаборувати, брати паспорт. І щоб потім не було багато питань, є можливість виїхати, ми дуже просимо це зробити.